майже відразу, 1 березня. Ну і так до цього часу. Часом там відпустять на пару днів. І знов пішов, а ми вже саме якось з дітьми справляємося. Ну все мусимо вже самі. І сіяти, тому що сама, ну як, не скажу, що сама, з хлопцями мусимо договоритися і за трактора, і все. Раніше цим всім займався чоловік, а зараз вже мушу я більш, щоб було все зроблене, посадити так само, тож треба і трактора наняти, і вигорати, посадити, посіяти. Ну все, як в селі. Приїжджають щось, тож в нас є своя, ну, кобила, куняка, то вони люблять от щось вже десь запрягають, їдуть десь на город чи що, то вони люблять вже з дідусем допомагати. Гарбузів попривозили, треба повибирати. О, ще десь, певне, приблизно 10 соток ще моркви треба викупати. Ну і сіяти, треба сіяти поля, пшеницю ще не посіяли. Ну, ще є трошки до зими, є ще такої всякої різної роботи. Все додавилося. Ну, я знаю, то ж і раніше я не сиділа, хоч і чоловік вдома був. Тож так само хазяйство все. Роботи вистачає всім. І мені, і дітям. Ну, внуки то, внуки ще маленькі, але що можуть, так само допомагали. І картоплю збирали, і дині возили, дині, гарбузи. Ну, роботи вистачає всім, де не подивись. Дров ще треба заготовити, зима йде, трошки маємо, а ще мусимо заготовити. Ножом не розріжу. Ну, його як то треба підняти і кинути. О, б'ємо, а тоді вибираємо. Є такі більші, є менші, є різні. Є навіть такі, що я не могла підняти, мусили двох. Так, а тепер мушу все одна. Ну чого ж, не зовсім одна. Син допомагає, найбільш допомагає найменший. Найменший син, бо він зі мною вдома. А старший вже так само на вихідні більш приїжджають. То тоді вже старший з невісткою, і з внуками. Тож так само допомагають, що бачать. Чи то перебирати картоплю, чи буряки обрізати. Чи... Ну вже як кому виходить, так допомагають. Хто на будні, хто на вихідні. Треба вибрати деньки, а решта з'їдять свині чи корова. Ну, в цих трошки менше, бо вони більші йдуть кормові. А вже є такі інакші, тверді, то ті вже більш, там більш деньок. Ну, цього року вродило, багато вродило день. Позвозили, діти допомогли. Діти, внуки, хоч і маленькі, але вони стараються так само все допомогти. Ну, обов'язки в загальному так додавались, але те, що є, брат приїжджає, допомагає. Двоюрідний брат, він також живе ще в селі. То одне одному допомагаємо і, ну, в загальному, ну, не тяжко, але... Все таке, бо ж шклів бачите. Так, робота, то ж сезон, то треба збирати жнива, сіяти. І воно все, ну, крутиться. Ну, коли тато був вдома, так, всі переважно обов'язки були на ньому, і вже коли він пішов на війну, вже обов'язки трохи розкинулися, дещо треба, потрібно брати більше обов'язків на себе. Але брати приїжджають, допомагають цим, та й справляємось потрошки. В нас ремонти почалися, добудовували хату, то, ну, які обов'язки? Ремонт переважно, щось потрібно робити в кімнатах. Ну, якщо з чимось не справляється, то потрібно в когось, ну, просити, щоб допомогли. Ждеючим дзвоню до тата, питаюся, щоб він мені ще щось підказав.
В загальному так, ремонти, ну, господарство. Але воно так трохи щось я роблю, щось чекаю, коли брат прийде, щоб разом. Я до нього звертаюсь переважно там, то робив світло, треба було дещо з електрикою, чи як правильно там потрібно було плитку ложити, щось ось такого. Ну, ще з чим. Ну, як був брат, то як ми заливали підлогу, ось щось такого більш дрібнішого. Треба перескладати всі дрова на одну кучку, щоб потім, коли замовимо, можна буде їх порубати, скласти і щоб вони висохли поки до морозів. Менше піде часу на те, щоб їх нарізати, порубати, скласти. Коли тато приїде, просто трохи роботи буде трошки менше, бо буде більше людей. Коли всі разом, то брат, тато, то менше роботи і легше з цим, з роботою. Швидше це все виконати. Дрова то піде десь днів три, поки поскладати також. Ну, десь в загальному на все тиждень-два, поки. Так, а був би тато, то нам би це на двох, ще з братом, на дня 3-4. Будеш допомагати мені? Ходи, поможеш. Іди, поможеш Руслану. Давай, бери, тримай. Кому ти допомагаєш? Руслану допомагаю. Складай, складай. В більшості якось. З меншим сином ми більш хазяйнуємо. Старший трохи допомагає, бо він вже в Луцьку, вони на роботі, діти учаться. Чоловік більш по телефону. Це є село, це не город. І багато різної роботи. Що в полі, що і в хазяйстві. А чоловік більш от по телефону щось десь підказати. Чи... Ну, бо ж як були разом, то разом вже вдома вже щось більш обговорювали. Як зробити щось одне чи інше. А зараз більш по телефону спілкуємося. Скільки посіяти, питає, скільки кусків будемо сіяти, скільки що будемо садити. Ну, та й так якось помаленьку так живемо. Зараз ж осінь, треба сіяти поля, треба сіяти зерно. То як ще обговорювали, скільки, бо питає, які городи будемо сіяти, а скільки буде сіяти, чи купила чим протруїти зерно, ну як же, тож те я вже знаю скільки, але ж, ну як, совєтуватися все рівно треба, бо ж він такий хазяїн, все підказує, більш по телефону, часом по вайбері бачимо одне одного, спілкуємося. Скільки раніше був вдома, все, то те так не відчувалося чоловічого тепла, так, плеча. А як вже зараз, вже у третій рік пішов, як його немає вдома, то це відчутно. Він там воює, а ми тут воюємо. Село все треба поробити, і в хазяйстві, і в полі. Ну, не так давно був на пару деньочків, ну, то вони приїжджали ладити машину. А так то не часто. Вже як відпустять. Не було часу йому, ну, от тільки що подивився, як хазяйнуємо кругом, позаглядав. Вже як той не мав часу щось допомагати. От так тільки що поговорили за хазяйство. За городи, що йде, що будемо робити. Як що треба зробити, хоч ми там, ну, якби, собі плануємо по-своєму, але він все рівно, що ні, так треба зробити. Він, ну, по-своєму нас наставляє. Він, і можна сказати, як і вдома був, то він любив як-то скерувати всіх, що кому треба робити, але так. Не весь час, коли слухаємо, часом і не слухаємо. Зробимо по-своєму. Трохи звикли, що він завжди мусить скерувати, якому що зробити треба.
А зараз цього трохи не вистачає. Я кажу, не раз приїдеш і вже будеш тоді робити, як сам захочеш. А поки ми самі, ну то робимо так, як нам виходить, як нам виходить. Трошки доставили хату, бо в нас була менша. То він так само, вже з його ініціативи, як то скажемо. Ну він більш допомагає. Бо ще чекаємо з перемогою, миру, перемоги. Щоб вернулися всі живі, здорові і з перемогою. Діти чекають, внуки. Надіємося, що буде все добре. Ну, що хочемо. Чоловік завжди мріяв, коли не приїжджав відпуск, що хлопці всі їздять десь віддихати. А ми ніколи ніде не були. Ну, от десь там, десь, чи на озеро, чи де, от десь. Їхати чи на море, чи куди, ми ніколи не їздили. Ну, то думаю, що певно десь поїде. Вже знов таки, як скаже чоловік, бо він завжди про це мріє. Він коли не приїжджав відпуск, то завжди, що хлопці десь ту в Буковель їздили, один в Буковель, другий в Карпати, третій ще десь. І завжди до мене, а ми, бо ну, що я так привикла, що завжди вдома, і ми ніде не їздили. То думаю, так, всі разом, чи двох тільки, ну я вже не знаю, як вже скаже чоловік, десь ми таки поїдемо, аби тільки перемога, щоб всі вернулися живі і здорові додому. Цікаво, я можу.